Вітаю всіх, хто дивиться «Суспільне. Тема дня» в ефірі. Із 9 по 14 червня у Полтаві триває акція «Тиждень благодійної здачі крові». Акція відбувається в рамках Всесвітнього дня донора, який відзначаємо 14 червня. Як полтавська станція переливання крові працює в умовах карантину? Чи вистачає запасів і як стати донором? Це допоможе з'ясувати гість нашої студії Володимир Рудіков, головний лікар Полтавської обласної станції переливання крові. Доброго дня. Доброго дня. Володимире Валентиновичу, як карантин вплинув на роботу Полтавської обласної станції переливання крові? Ну, карантин, як під час карантинних заходів, наш заклад працював, в принципі, можна сказати, в робочому стабільному режимі, але ж дійсно, дотримуючись всіх епіднорм, санепідрежиму, ми відчули на собі, в принципі, невеличке зменшення донорського руху за рахунок того, що під час карантинних заходів на карантині знаходились учбові заклади, підприємства, організації, люди знаходились вдома, і тому зменшилась кількість людей, які б, може, навіть бажали б здати кров. Але з іншого боку, я б в цю ситуацію ми побачили лікарні всі наші, які користуються нашими послугами. Ми відчули і менше потреба в донорських компонентах донорської крові. Це за рахунок того, що не відбувалось планове оперативне втручання, лікування планових хворих, тільки надавалася іскрена невідкладна допомога, яку ми надавали в повному обсязі. За рахунок чого ми це робили? За багато років у нас створена база постійних наших донорів, які постійно до нас по виклику приходять, і якраз під час карантинних заходів вони по нашій потребі приходили і поповнювали базу донорської крові. Українські засоби масової інформації, зокрема «Уніан», повідомляли про те, що в Україні загалом кількість донорів зменшилася на третину. На Полтавщині була подібна ситуація, чи трішки вона краща? Я б сказав, що на третину – це дуже завелика цифра. Але зменшення було, ну, якщо ми порівняємо, даже взяти ось цей період цього року і минулого, то десь близько на 300-350 літрів ми менше заготували донорської крові, це близько 700 десь донорів. Це за рахунок чого? Тому що ми робимо забір донорської крові як на станції переливання крові, які знаходяться у нас і в Кременчуці, в Лубнах, в Полтаві, так і силами виїзної бригади в стаціонарних умовах. Тобто ми виїжджаємо на райони, на базі районних лікарень, амбулаторій, ми проводимо забір донорської крові, і цього неможливо було зробити, тому що відбувалися карантинні заходи. Трошки невеличкий спад. Але зараз вже ми виходимо з цього стану, потихеньку райони розпочинають організовувати також донорські дні. До речі, буквально вчора Гадяч організовував, також 20 було десь донорів, вони привезли нам компоненти крові на переробку до нас. І інші райони також запроваджують ці заходи. Я думаю, що у нас ситуація зараз, в принципі, стабільна. Мої колеги зі служби новин поспілкувалися із донорами та лікарями Полтавської обласної станції переливання крові. Маємо сюжет про роботу станції під час карантину. Зранку здавати кров в обласну станцію переливання крові прийшли 10 людей. Кожен має бути в масці та одноразових рукавичках. До реєстратури заходять по двоє, і дистанція між ними близько 1,5 метри. Перед тим, як зайти до донорської зали, перевзуваються окапці та одягають бахіли, а руки дезінфікують. Я знав, що біда мого друга, і він втратив багато крові після операції тяжкої. І тому ми всім колективом зібралися, наші друзі, одногрупники, його колеги, скажімо так, і вирішили здати кров, допомогти йому. Через карантин в обласній станції поменшало донорів, каже заступниця головного лікаря Ірина Рожок. В середньому за місяць приходить близько 300 людей. Зараз ця кількість зменшилась на 30%.
Вчора було 30 донорів. Іноді 2-3 донора буває, як тільки карантин стався, зовсім не було в нас донорів. Потім ми потрошку почали з ними працювати по базі донорів, запрошувати на кроводачі. Ми вимушені були відмінити всі виїзди на забір крові в райони області, безумовно. Це також зменшило кількість крові. Ну, ми намагаємося раціонально використовувати заготовлені компоненти по області Лубник, Кременчуг. Ми спілкуємося і використовуємо перерозподіл компонентів туди, де це вкрай необхідно. Під час карантину приходить до обласної станції переливання крові полтавець Владислав Грабар. Мені сьогодні зранку позвонили, попросили терміново прийти, здати тромбоцити на першу плюс. Тому я зранку проснувся, поснідав гарно та прийшов на здачу тромбоцитів. Здаю тромбоцити, щоб допомогти хворим дітям на онкологію або на якісь операції, або на гемодіаліз. Здати кров приїхала із Диканського району разом з чоловіком Людмила Коротченко. З Диканьки є тут хлопчик при реанімації, є фамілія Тумко там. І ми йому приїхали здати кров. Так як ми через знайомих там знаємось в районі, там це, і ми приїхали здати. Хто попросить, що треба на операцію знайомим, тим і здаємо, а так ні. Нині в обласній станції є всі групи крові. Володимире Валентиновичу, як здають кров у час коронавірусу? Якось процедура сама здачі крові змінилася? Ну, в принципі, вимоги всі до кроводачі, до здачі крові, компонентів крові залишились ті ж самі, але з дотриманням всіх санепіднорм, що повинні відповідати до заходів карантину. Тест на коронавірус потрібно робити? Щоб зараз здати кров? По нормативній базі зараз такого немає. Це у нас як були донори, згідно нормативної бази Міністерства охорони здоров'я, всі у нас йдуть донори по тим нормам, які вони були раніше. Хто зараз у Полтаві потребує донорської крові? Ну, ми забезпечуємо практично всі лікарні нашої області, це і міського значення, районного, і обласного. Я на території тільки Полтави, міста Полтави, нарахував близько 14 лікарень, які в постійному режимі цілодобовому потребують компоненти крові. Це і міські, і районні, і обласні, і ця кількість немала. Також у нас станція розташована ще в Кременчуці, в Лубнах, і вони перекривають свої міста і наближені райони до них. Так що ми все за рахунок трьох станцій, де йде заготівля, переробка, тестування донорської крові, ми забезпечуємо всю область. Це, як правило, це більше йдуть хірургічні відділення, відділення реанімації, гематологічні відділення, як і дорослі, так і дитячі. А які є види донорства? Ви говорите про компоненти крові. Угу. Які є види донорства в цьому контексті? Більша маса людей приходить у нас на кроводачі. Це береться загально прийнята доза, це 450 мл. Також є компонентне, це значить, у нас є сучасне відповідне обладнання, сепаратор клітин крові, коли ми маємо можливість від донора отримати іменно той компонент, який він потрібен для лікування того хворого. А саме це тромбоцити. Це дуже якісний компонент крові. Ми отримуємо від донора його під час цієї процедури. Ця процедура триває десь близько години. І від донора беруться іменно тромбоцити, все вертається, плазма, еритроцити, все в його кровяне русло. Також це боляче? Це внутрівенна ін'єкція і все. І донор лежить, відпочиває, у нас створені умови в донаційній залі відповідні, працює кондиціонер, зручне донорське крісло, телевізор, вічливий персонал, так що він, я думаю, цього і не помічає під час процедури. А тим більше, хто постійно вже до нас приходить на цю процедуру, вони вже знають, як себе вести і нормально все почуває себе. Також є донори компонент крові, плазмаферез. На плазму ми можемо отримати від донора, також апаратним методом. Все інше вивертається в кров'яне русло. Які групи крові найпотрібніші? Четверта найрідкісніша чи також інші групи? Ну, так сказати зразу, що якась вона буває, випадки різні.
Найрозповсюджена – це у нас перша плюс група, потім по статистиці, як взяти, так серед всього населення. Перша плюс, потім іде друга, третя, ну інше. Резус негативних, їх взагалі йде десь 80 на 20 співвідношення. Різні випадки бувають. Першої плюс її більше, але буває більше і потребують лікувальні заклади, більше хворих попадає. Буває у нас четвертий мінус запас робимо, її не використовують. Буває, що забирають. Тобто у нас на такі випадки, ну так, да, четвертий мінус і, як правило, да, цих людей менше з цієї групи резусу. Але я ж вже як говорив, у нас є відповідна база цих донорів постійних. Якщо ми бачимо, що у нас якась група в обмаль резуса, ми їх викликаємо і поповнюємо цей запас. От компоненти крові, такі, як все я сказав, вже кров розділяється у нас на свіжезаморожену плазму, на еритроцити. Плазма, вона зберігається при низьких температурах, в низькотемпературних холодильниках, там по мінус 40, там вона до 2 років може зберігатися. А еритроцити, на жаль, вони мають термін придатності свій, 35 діб, в залежності від гемоконсерванта, то еритроцити постійно треба її поповнювати, базу. Ви сказали, у нас є база донорів у Полтавській області. Скільки людей у цій базі? Ну, цифра, вона постійно поповнюється, міняється, появляються нові донори, деякі можуть уже, які вже багато разів здали, це може бути і стан здоров'я якийсь, може там по віку вже відходять і поповнюються, тобто вона змінюється з кожного дня. Десь близько у нас по області, у нас десь до 19, близько 19 тисяч донацій, якщо взяти Кременчуг-Глубний і Полтаву. Полтава десь 10 тисяч, там Кременчуг-Глубний – це інша половина. Заготовляємо десь близько 9,5 тисяч донорської крові, якраз, в принципі, це та кількість, яка потребує нашої лікарні. На Полтавщині є також почесні донори, розкажіть про них. Чому їхня заслуга, чому їх так називають? Хто ці люди? Ну, дійсно, вони відповідають цій назві, на мою думку, вони почесні, тому що це дуже важливі для нас донори. Чому? Тому що донор, який вже приходить до нас, для нас важливо, якщо людина от навіть вперше прийшла здавати кров, важливо, щоб вона до нас і повернулася. Тому що постійний донор – це вже перевірений він. Він перевірений, він знає, як себе готувати, як себе вести, слідкує за своїм станом здоров'я. І, в принципі, ми ж тоді отримуємо якісний компонент крові, який йде на лікування хворих. Почесних донорів на сьогоднішній день десь близько 3300 по області у нас. Це люди, які здали близько 40 раз кров донорську в дозі десь 450 мл, це загальноприйнята доза. В прорахунку це десь 18 літрів. Якщо людина цей об'єм здала, їм присвоюється звання почесного донора, відповідне посвідчення, все це затверджується Міністерством охорони здоров'я, так що, і він користується вже відповідними пільгами, там ще далі ми скажемо про них. А хто може стати донором? Чи кожен може прийти і здати кров, допомогти, врятувати життя? Донором може бути кожен дієздатний громадянин України віком від 18 років. Підтверджую, це повинна бути здорова людина, вага не менше 50 кілограм. Якщо вона пройде і буде відповідати медичному обстеженню, яке проводиться в нашому закладі, і проводяться там до кроводачі ще лабораторні обстеження, він допускається до кроводачі без всяких проблем. А які це лабораторні обстеження? Лабораторні – це визначення гемоглобіна, група крові визначається, обстеження йде лікаря-терапевта, цим з ним спілкуються, вимірюється тиск артеріальний, спілкуються, якими, чи він не має ніяких захворювань хронічних. Це і протипоказання до донорства, я вже ми переходимо до цього вже. Вони є постійні, якби це носії ВІЛ-інфекції, СНІД, це шкірні хвороби, вірусні гепатити. Також тимчасові є багато, ну це вагітність, навіть рік після вагітності потрібно теж робити перерив, там період лактації там, до 3 місяців, теж перерва повинна бути. Татуювання, це зараз також, якщо ми агітуємо молодь, ми собі знаємо, що зараз це розповсюджено. Татуювання, пірсінги, проколювання вух, також це термін рік повинна витримати. Рік контакт після того, як зробив тату? Так, тому що контакт з кров'ю.
Це, ну і багато-багато таких там інших. Після вікові обмеження є? Ну, вікові там, в принципі, деякі нормативні документи визначають до 60 років, але зараз це визначає все лікар, який обстежує донора. Якщо його стан дозволяє здоров'я здавати і в 60 років, будь ласка. Якщо, тому що там є протипоказання і захворювання серцево-судинної системи, гіпертонічна хвороба другої третьої ступені, ішемічна хвороба. Якщо людина відповідає, чому ні? А в Полтавській області є такі донори, яким уже за 60? Ну, практично я б не сказав, бо що їх дуже багато. Я б відзначив би середній вік зараз. От молодь і середній вік. Якраз то, що потрібно. Люди здорові, активні. І саме головне, бо є моральне бажання допомогти іншому. Це саме головне, що потрібно у донора. Як підготувати свій організм до здачі крові? Це не дуже важка процедура. Потрібно бути, як я вже сказав, здоровою людиною. Підготовка там за декілька днів – це не вживання алкоголю, медикаментів, там аналгін, аспірин, наркотичні засоби, там і такі, на вечорі не вживати жирної там смаженої їжі, молочної продукції. Гарний сон, виспатись, легкий сніданок зранку, і паспорт, ідентифікаційний код, і з гарним настроєм приходить здоров'я. Як безпечно здати кров? Рекомендації для донорів підготував портал Donor.ua. Давайте подивимося. Як підготуватися до здачі крові? Вирішили стати донором крові? Підготуйтесь відповідально. Перший рівень допуску. Ви громадянин України, вам виповнилося 18, важите понад 50 кілограмів. Чудово! Другий рівень допуску. ВІЛ, СНІД, сіфіліс, вірусні гепатити, туберкульоз, злоякісні пухлини, захворювання крові. Це не про вас? Пройдено. Третій рівень. Пірсінг, тату не перепона, але якщо вони зроблені більше року тому. Добре. Четвертий рівень. Нежить, грип, кашель, лишилися позаду місяць тому чи й більше? Годиться. Додатковий рівень для дівчат. Донорство несумісне з критичними днями. П'ятий рівень. Вирішальні 3 дні. За 3 доби до здачі крові не вживаємо ліки від болю, аспірин. За 2 доби не п'ємо алкоголь. За добу до здачі не споживаємо смажене, копчене, жирне, молочне, яйця, банани. 5 доби. Легка вечеря. Добре виспатись. Ранок донора. Ситний і легкий сніданок. Без яєчні, молока, смаженого, бананів. Мінус куріння, плюс гарний настрій. Є? Вітаємо! Ви виконали всі умови і можете бути донором. Рятуйте світ відповідально. Реєструйтеся на donor.ua. Громадська ініціатива «Кров новин. Новини крові». Як часто можна здавати кров? Який має бути інтервал між донорськими днями? Без шкоди для організму можна здавати кров раз на 60 діб. Тобто раз на 2 місяці. Ну, а так взагалі десь для чоловіків рекомендовано 5 разів на рік, жінкам 4 рази на рік. Це без шкоди для здоров'я. Загальна прийнята доза, як я вже сказав, 450 мл. Відповідна підготовка, все буде добре, це абсолютно не нашкодить. Як донорство впливає на здоров'я людини? Це шкідливо чи корисно? Організм відновлюється, перезавантажується. Що відбувається після цього? Ну, в принципі, це корисно. Корисно, тому що іде стимуляція кровотворення, приводить до поліпшення емоційного стану, кістковий мозок виробляє нові клітини крові, покращується, підвищується імунітет, покращується настрій, краще для серцево-судинної системи це покращує. Ну, а взагалі, я хотів би сказати, що саме головне в цьому, що це допомога іншій людині, яка цього потребує. Це саме головне. Але допомагаєш і собі, іншій людині, і собі одночасно. Да. Плюс ще донор також
який постійний, навіть хай він вперше здав, або постійний, це наш донор, він постійно проходить медичне обстеження. Як лікаря він, так і лабораторні обстеження. Безкоштовно. Тобто, безкоштовно. Це і під час, як він здає кров, він вже здав, його кров тестується і на інфекції всі, які, ну, відповідно, нашої нормативної бази, і біохімічні, і гематологічні дослідження проводяться. А які ще пільги отримує донор після здачі крові? Ну, закон про донорство нам наголошує, він уже з 95-го року, на закон України про донорство крові і компонентів. Пільги на сьогоднішній день, вони, якщо взяти нашу сучасність, вони не дуже суттєві, але саме найголовне – це додаток до пенсії, де в розмірі 10% розрахунку від мінімальної. Також це любій людині, вони під час кроводачі дається 2 дні вихідних, день здачі і день він може використати, коли йому потрібно, або до відпустки, або коли йому це буде зручно. Також він може брати відпустку в зручний йому час на підприємстві, де він працює. Ну, такі це самі суттєві. Портал Donor.ua підготував відео про те, як відновити організм після здачі крові. Давайте подивимося. Як відновитися після здачі крові? Ви щойно стали донором крові. Тепер подбайте про своє донорське здоров'я. Дотримуйтеся правила першої доби донора. Перші 15 хвилин після кроводачі. Посидьте спокійно. Випийте чаю з печивом. Зателефонуйте найкращому другові і розкажіть про свої враження від донорства. Якщо ви відчуваєте слабкість, повідомте медперсонал. 1 година. Не паліть, поснідайте вдруге. 2 години. Не сідайте на велосипед, скутер чи мотоцикл. Краще пересуватись громадським транспортом, таксі або пішки. За кермо автомобіля, за самопочуттям. 3 години. Зніміть пов'язку. Не навантажуйте руку, з якої брали кров. 8 годин. Не вживайте спиртне. 1 доба. Відмовтесь від інтенсивних тренувань, танців чи іншого фізичного навантаження. Що далі? Регулярно і повноцінно харчуйтеся, пийте не менше 1,5 літра води на день. Донори, що рятують життя регулярно, знають правило 21 дня. Саме стільки часу потрібно на повне відновлення запасу заліза, який ви віддали із кров'ю. Тому споживайте продукти, що містять залізо, та всі необхідні вітаміни і мінерали. Це м'ясо, ікра, морепродукти, бобові, світна капуста, морква, буряки, банани, абрикоси, яблука, чорниця, малина, полуниця, волоські горіхи. І вже за 3 тижні організм повністю відновиться. Рятуйте світ відповідально. Реєструйтеся на donor.ua. Громадська ініціатива «Кров новин. Новини крові». Зараз триває акція «Тиждень благодійної здачі крові». Українська волонтерська група на початку червня організовувала акцію «Здай кров, збережи життя». Для чого влаштовують такі акції? Вони потрібні? Вони допомагають збільшити кількість донорів? На мою думку, да. Це, такі акції взагалі вони відбуваються не тільки під час Дня донора, а ми їх організовуємо і на протязі року. Вони потрібні, щоб ця тема була на слуху, тому що тема донорства вона актуальна. Щоб люди бачили, що потреба в компонентах крові існує, тому що на сьогоднішній день єдине джерело для отримання донорської крові – це людина, альтернативи немає. Тобто, щоб люди наші були більш свідомі, особливо молодь наша, тому такі акції, вони свій результат приносять. І сьогодні вже триває там який 5-й день. Ми бачимо даже по Полтавській станції, десь близько там первинних донорів, даже 50 чоловік десь було за ці дні, які здали завдяки цим акціям. Сьогодні здавали там і обласна адміністрація, сьогодні здавала і поліція наша. Завтра там ще молодь спорту, управління прийдуть теж здавати до Дня донора. Тобто рух іде в цьому напрямку. Подають приклад. Так. Спортсмени, тому що це, представники влади. Взагалі донорство – це воно, ну, якби соціальна проблема. Це можна і зі шкільної скам'ї про це говорити, що людина тільки може іншій допомогти. Назвіть, будь ласка, адресу Полтавської обласної станції переливання крові, де вона знаходиться і який графік її роботи?
Вулиця Шевченка, 23, Полтавська обласна станція переливання крові. Графік роботи нас ми приймаємо кожен день донора з понеділок-п'ятниця, з 8 до 14, субота-неділя вихідний. Ну, а видача компонентів у нас іде цілодобово, працюють на лікувальні заклади. Дякую вам за розмову, Володимире Валентиновичу. Дякую за ваше роз'яснення. На цьому наш час в ефірі вичерпаний. Будемо завершувати. Про тиждень благодійної здачі крові говорили з головним лікарем Полтавської обласної станції переливання крові Володимиром Рудіковим. Будьте з нами. Дивіться Суспільне телебачення. На все добре.